Російська Федерація вкотре тероризує Україну комбінованими повітряними атаками. Найбільше постраждало місто Дніпро. На місці прильоту тривають рятувальні роботи. Там пошкоджений житловий будинок та залізничний вокзал. На жаль, є постраждалі та загиблі. Під ударом на Дніпропетровщині також були Кривий Ріг та Синельникове. Тим часом наші захисники знищили російський бомбардувальник Ту-22, яким Російська Федерація обстрілювала українські міста. А у Білгороді поскаржилися на серію бабахів та дощ із уламків. Про це, а також про паводки у Росії та військову допомогу Україні – далі у свіжому дайджесті новин за 19 квітня. Ви на каналі «Сейчас» у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную вам оформити підписку, поставити вподобайку і переходимо до термінових новин. Отже, у ніч з 18 на 19 квітня Федерація запустила по Україні 22 ракети різних типів та 14 безпілотників. Наші сили протиповітряної оборони знищили 29 цілей. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За його словами, сьогодні уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил разом з ГУР України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 – носії крилатих ракет Х-22, якими російські терористи б'ють по мирних українських населених пунктах. Під час сьогоднішньої атаки було знищено 2 такі ракети. Також в ГУР показали відео, як працювали над збиттям ворожого судна. Давайте подивимось разом. Розвідники додали, що ворожий літак вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України. Тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де впав і епічно розбився. Зазначу, що це вперше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Крім того, речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш назвав збиття Ту-22 у Ставропольському краї своєрідною вендетою за масовану атаку по Україні в ніч проти 19 числа. Цитую. Звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу кинжал, вперше збили циркон, зараз ось вперше збили Ту-22. Ну, чекаємо тепер на Ту-95, сказав він. На жаль, сьогодні ворог залишив по собі багато влучань. Основний удар окупантів припав на Дніпро та область близько 5 ранку. Зокрема, у самому обласному центрі є влучання в житловий багатоквартирний будинок в центрі міста. Там спалахнула пожежа, також пошкоджені 2 інфраструктурні об'єкти. В «Укрзалізниці» кажуть, що ворог цілеспрямовано бив по їхніх об'єктах. Залізничний вокзал у місті на деякий час призупинив роботу. Внаслідок обстрілу було поранено 7 залізничників. Загинула чергова по будинку локомотивних бригад. У загиблої залишилося 2 синів. В «Укрзалізниці» обіцяють надати допомогу всім пораненим залізничникам та їхнім родинам. Також обіцяють забезпечити фінансову та соціальну підтримку дітям загиблої. Крім того, у Дніпрі після атаки купа пошкодженого пасажирського транспорту понівечено понад 50 автобусів та маршрутних таксі. Внаслідок удару у місті постраждали і школи, вилетіло понад 100 вікон, також знищена СТО. Наразі відомо про 16 постраждалих та 2 загиблих. Голова УВА Сергій Лисак розповів, що на місці ракетної атаки по дніпровській багатоповерхівці згуртувалися люди. ДСНС, поліція, медики, волонтери, комунальники, гуманітарні місії та небайдужі містяни. Як 14-річний школяр Тимофій. Хлопець мешкає неподалік, попри юний вік, прибіг на місце трагедії – підносив питну воду рятувальникам, допомагав надзвичайникам розгортати штаб. Давайте послухаємо, що юнак розповів після побаченого. Да, я врятував 3 людей. Перша жіночка, коли вибігала з вікна, ми почали кричати «назад, назад», вона відійшла і потім плита рухнула. Другий чоловік лежав під деревом без тями, і я покликав медиків, і жінка лежала біля скла. Я її відтягнув і також медиків покликав.
Дуже шкода людей. Підліток долучається до порятунку вже не вперше. Раніше він брав участь у ліквідації наслідків ракетного влучання у будинку на Перемозі. Тоді дістав із-під завалів 3 людей. За це навіть отримав нагороду. Не зміг залишитися осторонь і зараз. Крім того, були цієї ночі та зранку атаковані Кривий Ріг, де постраждали 3 людей, та Синельниківський район Дніпропетровської області. Там загинуло 2 дітей. Керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілку повідомив про влучення в інфраструктурний об'єкт міста. Там виникла пожежа. На жаль, постраждали 3 людей. А в Синельниківському районі на Дніпропетровщині пошкоджено більше 10 приватних будинків. Зайнялися пожежі, їх вже ліквідували вогнеборці. На жаль, відомо про те, що загалом станом на цей момент загинуло 5 осіб. Ще 9 людей там травмовано. Крім того, в Павлограді пошкоджено одне з підприємств. Президент України Володимир Зеленський відреагував на таку масовану атаку Російської Федерації. Він зазначив, що у Дніпрі тривають рятувальні роботи та нагадав про можливість військової допомоги Україні. Цитую. Кожна держава, яка надає системи ППО Україні, кожен лідер, який допомагає переконувати партнерів, що ППО зараз має бути не на складах, а в реальних містах і громадах, які зазнають ударів терористів, усі, хто підтримує наш захист, є рятівниками життя. Ми маємо завдати поразки російському терору. Це потреба не лише нашої держави, не лише українців. Це глобальна потреба. Росія повинна відповідати за кожен терор, і кожна ракета, кожен шахет мають збиватися. Світ може це гарантувати, партнери мають необхідні спроможності. Це було доведено, зокрема, у небі Близького Сходу, і це має запрацювати у небі Європи, сказав глава держави. Також сьогодні вночі російська ворожа армія атакувала ще й Одеську область. Окупанти застосували ракети та ударні дрони. Про це розповів голова ОВА Олег Кіпар. Загарбники цілили по критичній інфраструктурі регіону. На щастя, люди не постраждали. При цьому Керманич не уточнив, які саме наслідки атаки. Але додав, що правоохоронці вже документують кожен російський злочин. Також стало відомо, що вночі 19 квітня Польща підіймала свої винищувачі через ракетні удари РФ по нашій території. Про це відзвітувало оперативне командування Збройних сил країни. Всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі були активовані. О 8:00 за київським часом у сусідній країні повідомили, що чергування літаків припинилося у зв'язку із зменшенням рівня загрози. Крім того, командування зазначило, що польська армія постійно слідкує за ситуацією на українській території та залишається в постійній готовності забезпечити безпеку польського повітряного простору. Тим часом директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що затвердження Конгресом законопроекту про надання військової допомоги допоможе Україні протриматися на полі бою до кінця цього року та зламати плани Кремля. Про це зазначає видання «Політико». Бернс наголошує, якщо законопроект не пройде через Конгрес, то, цитую, картина буде набагато гіршою. Далі пряма мова. Існує цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця 2024 року. Або принаймні поставити Путіна в таке становище, коли він зможе, по суті, диктувати умови політичного врегулювання, сказав директор ЦРУ. Рухаємося далі до новин в Росії. У Білгороді та області вночі із четверга на п'ятницю пролунала серія бабахів. Губернатор В'ячеслав Гладков попереджав про ракетну загрозу, а вже через 15 хвилин він заявив про скасування такої небезпеки. Тим часом у російських телеграм-каналах розповідали про численні вибухи, як у самому Білгороді, так і в регіоні. Давайте подивимось відео від очевидців. Крім того, у локальних пабліках та чатах писали, що у Білгороді через роботу ППО по якихось цілях був, цитую, «дощ із уламків». Вже на ранок з'явилося повідомлення про те, що Білгородська область за минулу добу була нібито атакована безпілотниками мінімум 45 разів. Бавовна не тільки навела страху на росіян, а й призвела руйнування.
У області та місті пошкодження отримали 9 приватних домоволодінь, одна квартира, 8 господарських споруд, гараж, 4 надвірні будівлі, лінія електропередачі та 16 автівок. Тим часом російські міста продовжують іти під воду. У Кургані почала протікати ще одна гребля. Велика вода вже підходить до багатоповерхівок. У місті постійно виє сирена, а людей закликають терміново евакуюватися. Губернатор Вадим Шумков повідомив, що рівень води в річці Тобол перевищив максимум 1994 року. Ділянка дамби в мікрорайоні Воронівка побудована 2014-го. За його словами, зазнає великого навантаження. У Курганській області зараз одна із найскладніших ситуацій. Там підтоплено станом на сьогодні вже 2 тисячі житлових будинків та ще на додачу 3380 дачних поселень. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас» і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. Ця наша команда прощається з вами до понеділка. Кажу вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових дайджестах.